Слава Україні! Розпочалась 685-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню. Не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 67 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 55 ракетних та 22 авіаційних удари. Здійснив 35 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Петропавлівка, Іванівка, Кислівка, Табаєвка, Піщане, Берестове Харківської області, Серебрянське лісництво Луганської області, Новоселівка Донецької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько 130 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. У прикордонних районах проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 5 атак ворога біля Синьківки Харківської області. На Лиманському напрямку наші воїни відбили 2 атаки окупантів східніше Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку наші оборонці відбили 2 атаки противника в районах Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 3 атаки противника поблизу Авдіївки, Сєвєрного, Тоненького та ще 15 атак неподалік Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати загарбників в районах Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 12 атак противника. На Шахтарському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Запорізькому напрямку Сили оборони України відбили 7 атак противника південніше Червоного, західніше Вербового та північніше Новопрокопівки. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські захисники надалі продовжують заходи із розширення плацдарму. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 12 безуспішних штурмових дій на позиції Сил оборони України. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 18 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55. Підрозділи ракетних військ уразили 2 склади боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 820 російських окупантів, 5 танків, 9 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 18 крилатих ракет, 10 автомобілів та 5 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!